Підготовка до старту. Загальна дистанція понад 10 кілометрів. Віталій Охрименко до цього забігу готувався. Фіксуватимуть рекорд представники обласної федерації легкої атлетики. 10 958 сходинок. Цифра символічна, розповідає Віталій. Стільки днів незалежної України налічуватиметься 24 серпня 2021 року. Все супер, гарний початок. Я впевнений, що такий самий буде гарний і таке саме гарне завершення буде цього заходу. Ще все попереду, 10 958 сходинок. Разом з Віталієм цикл від циклу бігтимуть інші легкоатлети. Секундомір запущено, стартували. Своїм прикладом пропагандує здоровий спосіб життя Кирило Гагауз. Його мета сьогодні – 20 циклів. Це на 100 менше, ніж рекорд. Чоловік професійно займався боротьбою, бігом – ні. Дуже важливі такі заходи, особливо для молоді, оскільки зараз вони мляві, наскільки я бачу. Треба молодь задіювати у всіх спортивних заходах. Так, 120 разів. Все нотується. Майже 11 тисяч сходинок подолані. Фіксуємо рекорд України. Віталія Хрименка здолав заплановані 10 958 сходинок. Це затрачено було 2 години 42 хвилини та 26 секунд та здолано 10 кілометрів 40 метрів дистанції. Це згідно всіх критеріїв дорівнює рекорду України. Якщо я скажу, що це було легко, це буде неправда, звісно. Але це було дуже круто, дуже драйвово. І завдяки чудовій підтримці мешканців міста, партнерів, друзів, учасників, співорганізаторів, я вважаю, що, що дійсно кожен із нас найкорисний. Про свої подальші спортивні здобутки, які Віталій запланував, чоловік не розповідає. Одночасно на сходах відбувались легкоатлетичні, естафетні забіги на швидкість тощо. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.